І далі розмову продовжимо. І розмову продовжимо з головою НАК «Нафтогаз України» Андрій Кобалєв. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго вечора. А перед тим, як почати розмову і перейти до питань, давайте нагадаємо ще й номер нашого телефону 053-24-24-24. Дописувати можна нам Viber, Telegram та WhatsApp, тож не зволікайте. До пана Коболєва питання, якщо у вас є, то дописують нам їх обов'язково. 3 гривні 40 копійок за кубометр. В «Нафтогазі» назвали ціну блакитного палива для населення в березні. Це на 14% менше, ніж було в лютому цього року. Компанії також нагадали, що від початку року основним індикатором формування цін на газ є фактичні результати біржових торгів, які відбувалися з 1 по 22 число розрахункового місяця на найближчому в Європі газовому хабі. Однак в березні на внутрішньому ринку з'явився новий ліквідний ціновий індикатор. В Україні існує значна конкуренція, яка призводить до зниження оптових цін на купівлю-продаж газу. Уряд робить все можливе, щоб економічна криза та карантин відобразилися на гаманцях українців мінімально. Про це заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, зменшує ціни на газ у платіжках. Наскільки і коли він подешевшає, давайте послухаємо, потім будемо обговорювати. Разом з НАК «Нафтогаз» ми забезпечили всі умови для зниження ціни на газ, прийнявши рішення про зменшення оптової ціни на 14%. Очікуємо на оперативні рішення на місцях, аби відповідне зниження люди відчули у платіжках вже наступного місяця. Отже, пане Андрію, що буде з платіжками точно? От 14%, чому саме на 14? Чи можна, чи може бути так, що не 14, а там 30% буде в нас знижка? Ну, чому б ні? Пане Андрію, прошу. Ну, наразі для 30% ми не маємо підстав, але шкода. Що ми зробили в «Нафтогазі», ну, це як подивитися. Але якщо ми зробили в «Нафтогазі», ми вирішили знайти якусь ринкову можливість, і якщо така можливість з'явиться, зменшити ціни на газ. Про що йшла мова? Ми зрозуміли, що український ринок газу перенасичений зараз природним газом. Всі готувалися до кризи, всі готувалися до відмови Газпрому постачати газ. І, власне кажучи, ця підготовка перенасичила українське сховище газу. І коли незалежний оператор ГТС, який зараз не входить в групу «Нафтогаз», проводив свій тендер, тендер був дуже конкурентний. І ми розуміли в «Нафтогазі», що там може відбутися зменшення ціни в порівнянні з імпортним паритетом, який, власне, і працював до цього часу. Що відбулося? Як тільки це відбулося, ми запропонували уряду, і уряд погодився з цим, за що я дякую прем'єр-міністру, використати новий ціновий індикатив, який є українським, а не європейським, який є нижче за європейський, для встановлення ціни газу для населення. Якби на цьому тендері ціна виявилася нижче там, не 15%, на 20%, чи яку запропонувала 30%, вона була б і нижче на 30%. Таким чином, отримавши новий ціновий індикатив, ми запропонували зараз приватним посередникам «Газбутам» придбувати газу «Нафтогазу» за меншою ціною, ніж імпортна ціна, і перепродавати населення за, власне кажучи, цією меншою ціною. Пане Андрію, це законно? Чому тоді чи не можна було зробити раніше? Тому що раніше не було такого цінового індикатора. Угу. Раніше ціна на ринку українському визначалася виключно з імпортним паритетом. І український ринок, який є залежний від імпорту, він ціну імпортного паритету вважав максимально ринковою. Нижчої ціни на ринку не було. Ну, був момент в 2019 році, коли була схожа ситуація наприкінці року, але цей момент він тоді не вплив на ціну, тому що тоді було інше формульне ціноутворення. Зараз такий момент знову повторився, і ми скористалися цим моментом, щоб максимально, скільки це можливо, знизити ціну для населення. Є ще один негативний момент, пане Андрію, це карантин у зв'язку так з епідемією коронавірусу. Як на «Нафтогаз» уже вплинув цей карантин, так? Бо, знову ж таки, ви згадували про «Газбути», так? Вони отримують гроші від споживачів, перераховують вам, а дозволили споживачам то не сплачувати, бо штрафи пені не будуть нараховувати. Ну, і як, уже менше грошей надходить, відповідно, чи ще ні? Відсоток розрахунків поки що кардинально не змінився. І, як ми завжди говорили, насправді українське населення є дуже дисциплінованими клієнтами. І ми не бачимо поки що великої різниці між попереднім періодом. Сподіваємося, що вона не буде значною. Але яка б вона не була, ми в «Нафтогазі» будемо точно з розумінням ставитися до ситуації
будемо враховувати той факт, що є карантин, будемо враховувати той факт, що є певні обмеження. Це буде враховано в першу чергу з 1 травня, коли буде відмінено регулювання ПСО, як ми очікуємо. І «Нафтогаз» отримує можливість напряму працювати з населенням. Що це буде означати? Що ми запросимо населення працювати з нами напряму, і ми запропонуємо населенню максимально зручний та безпечний шлях розраховуватися з газ, враховуючи ситуацію з коронавірусом, враховуючи ситуацію з карантином і з загрозою, яка зараз висить над всіма нами. Тому як соціальна капітальна компанія, ми знайдемо шляхи, яким чином не ставити під загрозу споживача. Власне, «Нафтогаз» скільки може втратити за весь карантин і які от темпи втрат з продовженням карантину, терміну карантину? Ми такий розрахунок не робили, і якщо чесно, ми не бачимо в ньому великого сенсу. З однієї простої причини, тому що порівнювати втрати «Нафтогазу» і ризик для життя людей, як на мене, є некоректним. Ну, пане Андрію, даруйте, але ж це не порівняння, це просто зрозуміти, скільки втратить компанія. Не те, що там погано, що втратимо, а які будуть фінансові наслідки, економічні наслідки для компанії. В нас є проєкт нашого фінансового плану, який було розраховано з точки зору максимальної кризової ситуації. Він говорить про те, що в нас може бути тимчасова втрата ліквідності, яка буде продиктована тим, що ми отримуємо від певних категорій споживачів гроші пізніше, ніж ми могли отримати до цього. Зважаючи на поточний фінансовий стан «Нафтогазу», а ми були непогано підготовлені до ситуації, тому що ще з минулого року ми очікували падіння цін на газ. Ми економили кошти. Ми не вкладали кошти в якісь проекти, які могли бути реалізовані тільки за високою ціною на газ, наприклад, той самий видобуток, тому що ми розуміли, що буде точно ціна нижча, ніж ми очікували до цього. Тобто ми готувалися. Тому фінансово «Нафтогаз» є підготовлений. Ми зможемо поки що профінансувати цю різницю власних коштів. Я думаю, що найближчі 3-4 місяці для нашої ліквідності це не буде становити суттєвої загрози. Пане Андрію, то ви хочете сказати, що «Нафтогаз» з попередньою своєю роботою забезпечив собі можливість не втратити кошти через епідемію? Не зовсім так. Ми забезпечили попередньою роботою економію коштів. Ми забезпечили отримання коштів від «Газпрому». Ці кошти зараз, окрім сплачених податків, знаходяться на рахунках «Нафтогазу». Ми готуємося до спаду дивідендів в український бюджет. Але наразі «Нафтогаз» з точки зору коштів є компанією, яка має суттєвий запас російської мови прочності. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а транзит території України, так, блакитного палива, не постраждає через ось ці обмеження, так, через загрозу у зв'язку з коронавірусом? Тут так само є позитивна новина. В новому контракті, який було підписано між «Нафтогазом» і «Газпромом», врахована умова «шипопей». І наразі ми дійсно бачимо, що через кризу в Європі, через зменшення споживання, «Газпром» прокачує менше газу суттєво, ніж прокачував в минулому році. Європа зараз так само є перенасичена газом. Але це не зменшує доходи «Нафтогазу» і відповідно незалежного нового оператора ГТС, який є фактично виконавцем цих послуг для нас, відносно з «Газпромом». Умова «шипопей» передбачає, що скільки «Газпром» не качав, платить він все одно ту вартість, яка була початково заброньована. Давайте ще трохи інформації додамо. Збільшення субсидій на період карантину погодив напередодні уряд. Про це під час засідання заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Спростили урядовці і надання субсидій, особливо для тих, хто втратив роботу. Давайте послухаємо. В середньому збільшення субсидій для українців, для українських родин буде складати 300 гривень орієнтовно. Механізм має запрацювати після ухвалення Верховною Радою закону про стабілізаційний фонд з метою боротьби з коронавірусом, з метою боротьби з наслідками його у вигляді економічної і фінансової кризи. Ми мусимо створювати стабілізаційний фонд держави, який дасть змогу ефективно управляти заходами щодо боротьби і подолання наслідків боротьби з коронавірусом. Так, давайте перед тим нагадаємо наші координати і нагадаємо, що нам треба дописувати, а не телефонувати. Дописуйте нам, не телефонуйте, будь ласка, дописуйте. Особливо ви, пані Світлано. Так, 053, не те, щоб ми саме до вас якось по-іншому стали. 053-24-24-24, Telegram, WhatsApp та Viber, дописуйте туди.
І до повідомлення, пане Андрію, я, в принципі, не можу зараз сказати, наскільки воно в вашій компетенції. Я його прочитаю, так, від нашої глядачки, а ви вже відповісте. Так, Тетяна пише, проживаю в Ярмолинецькому районі. На показі лічильника нараховують лишні куби газу. Вони пояснюються тим, що на дворі холодно та лічильник неправильно показує. Ціла зима, плюсова температура. Питання лічильників – це до кого, в першу чергу? Ну, в першу чергу, це питання облгазів. Вони контролюють лічильники і вони регулюють, чи лічильник працює правильно, чи неправильно. Але я вже про це говорив в минулих ефірах, хотів повторити, що ми пропонуємо українському регулятору поставити крапку в дискусіях щодо лічильників, відмовитися від температурних коригувань і перейти на продаж газу за одиницю енергії. Це класичний європейський підхід, який знімає необхідність дискусії, яка була температура, чи правильно коригування відбувається. Тобто він є найбільш чесним. Скільки енергії споживач отримав, стільки він оплатив. Хіба лічильники не вирішують цю проблему, скільки отримав, скільки витратив? Лічильник вирішує цю проблему, але є дискусія щодо коректності температурних коригувань. Є рішення регулятора одні, є рішення судів інші. Щоб цю дискусію припинити, треба перейти від обсягу споживання газу, тобто від об'єму, до того, скільки калорій споживає споживач, як це робиться в електроенергії. А хто проти цієї пропозиції? Хто проти цієї вашої пропозиції? Проти, мені здається, що таке особливо немає. Хтось говорив прямо «я проти». Люди говорять, ой, це важко, давайте почекаємо, а давайте ще зробимо якийсь інший закон, а давайте зробимо якесь регулювання, а споживач страждає. Тому я думаю, що питання не проти, питання в зволіканні, і питання в тому, що було бажання і політична воля зацікавлених сторін це зробити. Це, я думаю, справедливо для багатьох проблем на українському ринку газу. Рецепти, очевидно, існують. Наприклад, інший рецепт, про який ми зараз говоримо. Є обмеження для українських домогосподарств переходити від одного постачальника до іншого, не взявши попереднього постачальника довідку про відсутність заборгованості. Оскільки між постачальником і споживачем дуже часто може бути суперечка, ця довідка використовується існуючими газботами, вони зловживають цією довідкою, вони просто її споживачу не дають, і він не може перейти до іншого постачальника, наприклад, Нафтогазу. Наша пропозиція, знову ж таки, дуже проста. Приберіть вимогу отримання цієї довідки. Вона нікому не потрібна. Дайте можливість споживачу, про домогосподарство розговорю, переходити від одного постачальника до іншого без будь-яких довідок. Просто вирішив і прийшов. Ризики того, що клієнт може прийти до іншого постачальника і не зарахуватись, він такий самий, як і ризик в банку, який дає споживчий кредит населенню. Банки ж потім нікого не відключають. Вони просто збирають свої кошти іншим чином. Телефонні дзвінки, адвокати, тобто є інші інструменти. Не треба штучно тримати клієнта в певного постачальника. Дайте можливість клієнту вільно змінювати постачальника, а постачальники самі розберуться, якого клієнта вони хочуть брати, чи якого клієнта не хоче брати, якщо у цього клієнта є важка історія неплатежів, і він є неблагонадійним клієнтом, скажімо так. Для цього є інші ринкові інструменти. Довідка від газбуту, який зацікавлений отримати чи тримати ще споживача своїм клієнтом максимально довго, точно є несправедливою, неефективною і неринковою. Пане Андрію, є кілька питань ще від наших глядачів. Давайте ними і продовжимо. Давайте. Дописує нам Василь. Пише, як платити Нафтогазу без лічильника в Києві, про це ніхто не говорить. От можете це розв'язати, що це таке взагалі? Ну, поки що в Києві Нафтогаз майже немає клієнтів. В Києві населенню газ постачає Київ Газбут, здається, Київ Енерджі компанія, незалежний приватний постачальник газу. Вони виставляють рахунки часто з певними порушеннями, про що ми часто говорили, зверталися до Антимонопольного комітету. Але ми сподіваємося, що з 1 травня уряд відмінить ПСО, і ми, регулятор дасть можливість споживачам вільно переходити на Нафтогазу, і тоді такий споживач зможе стати нашим клієнтом і мати з нами прямі відносини. Давайте продовжимо темою, так, яку ми частково вже зачіпали, транзит газу через Україну. У лютому «Газпром», нагадаємо, збільшив цей транзит через нашу територію до 4 мільярдів кубометрів. Це на третину більше, ніж попереднього місяця. От загалом це 3/4 сплачених потужностей газотранспортної системи, повідомляє директор оператора ГТС України Сергій Макогон. Передоплату за лютий Україна отримала ще у січні, передоплата за березень теж на рахунках оператора. І от Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогаз України»,
зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, а це, ну, от у грошах, це які цифри? Ми говоримо про сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів по передоплаті, які ми отримуємо. Неважливо, скільки там переходить газ з Росії до Європи, території України. Всі ці гроші ми отримуємо згідно чинного контракту. Так. І у зв'язку з цим, момент, який пов'язаний зі сплатою, проблем жодного разу ще не було? Ну, там, з протермінуванням, там, чи, можливо, не тією сумою, яку треба було сплатити? Поки що все чітко за вимогами контракту, без жодних порушень. Угу. Я трохи крок в бік або крок назад. Все ж таки багато пишуть наші глядачі і дописує нам, як слухач Анатолій підписаний. Пише, ви мене обдурили з зимовим запасом, стверджували, що газ буде по 12, а зараз говорите, що знали, ціна буде падати. Така от задачка вам, пане Андрію. Не зовсім так. Не зовсім так. Ми заборонали газовий запас як інструмент страхування наших споживачів від можливої кризової ситуації. І якби була криза, якби нам не вдалося врегулювати ситуацію з «Газпромом», то я думаю, що ціна могла бути наскільки висока. Але що важливо так само... Але ж ви кажете, пане Андрію, що ціна на ринку падає, а тут кажете, що вона залежить від наших відносин з «Газпромом». Залежить, тому що ринок залежить від «Газпрому». Якби в нас була кризова ситуація, тоді на ринку був би дефіцит газу. І тоді газ на українському ринку коштував би набагато дорожче. А газ про запас – це був продукт, який дозволяв українському споживачу за власні кошти купити газ за фіксованою низькою ціною влітку і бути впевним, що якби ціна не зросла, він не заплатить більше тієї ціни, по якій він купив газ. І ще є одне повідомлення, пане... Там дуже важливий момент. Ми так само чудово розуміємо в «Нафтогазі», що ціноутворення на ринку буде в першому кварталі цього року тим чи іншим чином регулюватися, та на нього буде впливати уряд України. І було б несправедливо наказувати тих клієнтів, які придбали газ про запас, а потім за певного рішення уряду ціна стала меншою, ніж ціна купівлі. Тому що це не кінця ринкового інструменту. Тому в газ про запас в контракті ми передбачили пункт, що якщо ціна буде нижчою на ринку, чи та ціна, по якому ми будемо постачати газ на себе, буде нижчою, ніж ціна газу про запас, ми різницю повернемо. Тобто фактично наші споживачі отримали страховку за того, що ціна не буде зростати, а якщо вона стала нижчою, ми повертаємо різницю. Як на мене, це максимально лояльні і максимально чесні умови, які ми зробили для захисту українських споживачів. Тому ви не повинні переживати, «Нафтогаз» свою обіцянку виконає, і ми через систему газбутів повернемо вам ті гроші, які ви переплатили порівнянні з діючою ціною. Тому тут якраз я не бачу жодного обману чи жодної проблеми. І продовжимо повідомленнями наших глядачів. От Володимир питає у вас, пане Андрію, коли Україна збільшить обсяги власного видобутку та перейде хоча б на 90% власного газу? Для цього нам необхідно отримати доступ до нових великих газових родовищ, які можуть давати економічно доцільний видобуток. У нас там 11 нових відкрили. У нас є відкриті родовища, але вони всі відносно маленького розміру. І це роки, щоб їх розробити, я так розумію, так? Дивіться, поки що, давайте візьмемо конкретний приклад. Давайте. В минулому році, в липні, уряд провів конкурс на великі-великі площі, так звані угоди по розділу продукції, УРП. Є переможці, 9 площин, вони великі, 4 отримав «Нафтогаз». З жодним з компанії, які виграли ці конкурси, досі контракти не підписані. Без підписання цих контрактів ми не можемо почати розвідку. Без розвідки ми не зможемо бурити. Тому тут, повторюсь, дуже важливо, щоб був прозорий, ефективний і швидкий підхід до того, щоб дати як «Нафтогазу», так і іншим приватним компаніям можливість розвідувати і бурити на нові родовища газу. Поки що цей процес не налагоджено. На жаль, за попередньої влади дуже багато родовищ, вони віддавалися в непрозорий спосіб, їх отримували пусті компанії,
які за роки нічого не робили. І ось нещодавно одна така компанія з назвою, здається, Аркона, просто перепродала свою площу іншому приватному власнику. Різниця між ціною, яка ця компанія заплатила за ліцензію, і ціною, за яку вона продала іншій приватній компанії, вона шалена. Тобто люди просто отримали від держави майже безплатно, а продали комерційним компаніям за великі гроші. Газ при цьому ніхто там не шукав, нічого там не було зроблено, і видобутку на цій площині досі немає. Це сумна історія, але це реалія нашого життя. Пане Андрію, перед тим, як до питання ще одної нашої глядачки перейти, ви сказали, що, ну, наприклад, Київ, в Києві постачає дійсно не «Нафтогаз», а інші компанії, не тільки в Києві така ситуація. А цим компаніям хто газ постачає? «Нафтогаз». «Нафтогаз». То, або це «Нафтогаз» є, це напряму? Є, це є посередники, це є посередники, які купують наш газ, потім перепродають населенню. Ми вважаємо, що в своїй більшості вони не потрібні. Вони в цьому році почали купувати газ і в інших приватних компаній. Ну, це життя і ринок, ми абсолютно не проти цього. Але ми не розуміємо, навіщо між «Нафтогазом» і навіщо між українським домогосподарством потрібен приватний посередник. Ми можемо постачати цей газ напряму самостійно. Так, ну і тут питання від нашої глядачки. Світлана нам дописує. Сплатила газ по акції в вересні по 5,99 гривень, а зараз набагато дешевше. Чи буде зроблено перерахунок і коли повернуть переплачені кошти, який механізм в період карантину? Якщо йде мова про акцію «Газ про запас», це те, що тільки що пояснював. Так, гроші будуть повернені. Гроші будуть переповернені в кінці опалювального сезону. Тобто ми очікуємо, що буде зроблено наприкінці квітня, на початку травня. Я думаю, що карантин на це не повинен вплинути. І ми будемо зараз робити все максимальне, щоб це повернення коштів було зроблено максимально швидко, цивілізовано і без якихось там важких рухів з боку клієнтів. І, пане Андрію, не можемо не спитати, минулого разу, коли ви до нас приходили, так діяв ще попередній контракт, укладений з вами, і ми питали про те, чи погодитесь ви на продовження. Ну, як бачимо, погодились. Але тепер виникають декілька інших питань, чому погодились на нижчу зарплатню, на відсутність премії? Я не готовий коментувати фінансові умови мого нового контракту. Можу прокоментувати, що ми з акціонером домовилися про ті стратегічні завдання до «Нафтогазу», які, власне кажучи, ми як група давно пропонували в нашій стратегії. І мені зараз дуже цікаво реалізувати ці цілі і мені реалізувати, досягнути тих амбітних завдань, наприклад, збільшити енергетичну залежність України. Наприклад, збільшити резерви газу, які доведені, які знаходяться в надрах України, які можуть бути видобуті. Мені цікаво підготувати компанію до IPO. Тому цей контракт мені цікавий. Дякую вам, пане Андрію, за те, що долучились до нашого ефіру. Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогаз України», був з нами на зв'язку.